що дуже пишаюся тим, що маю зараз перерізати цю стрічку. Відчинено! На території дитячого будинку-інтернату відбулося урочисте відкриття медичної частини для вихованців установи. Медичну установу побудували за кошти волонтерів. Ініціювала її будівництво волонтерка Катерина Терехова. Її підтримали зіркові друзі, зокрема і відома українська вокалістка Віра Брежнєва. У зв'язку з тим, що до нас привезли дітей із Донецької області, з міста Дружківка, і була дуже туго з площею у нас, то ми медичний центр старий віддаємо під площі, під житло для діточок наших, збільшується площа на душу, а новий медичний центр – це вже новий медичний центр і нова якість. Будівництво медичної частини було довгим і цікавим шляхом, каже волонтерка Катерина Терехова. Замислила це і загадала побудувати цей медпункт із спальнями для вже наших дружківських дівчат. Але я цього всього не змогла б зробити без моїх друзів. І сьогодні я дуже рада, що зі мною тут моя подруга, яка доклала дуже багато зусиль та неоціненно допомогла мені в реалізації цієї мрії, яка лишиться тут на довгі-довгі роки. Дякую тобі. Я вітаю нас всіх, я дуже дякую Господу Богу і Всесвіту за те, що в мене є можливість робити добрі справи. Після повномасштабного вторгнення у інтернат переселили чимало потребуючих, які тепер проживають там на постійній основі. Тому будівництво медпункту було вкрай важливим і потрібним. Виникла була проблема із медичною частиною, ми хотіли розширення, в нас були нові дітки-переселенці. І ми чіпилися за цю ідею, і з липня минулого року була робота над розробкою документації технічної, проекту. А в квітні цього року ми стартанули швиденько, оперативно. І ось на сьогоднішній день ми маємо таку прекрасну медичну частину. Тут у нас є, приймають два лікарі. Це наші працівники, працівники нашого закладу. Це лікар-психіатр і я в нас лікар-стоматолог, які надають послуги нашим діткам, а також маніпуляційна, тому що діти проживають 24/7, тому це було основним надавати якісні послуги. У зв'язку з тим, що деякі вихованці закладу пересуваються за допомогою візків, при будівництві одним з головних було питання безбар'єрності і доступності. Тому ми вже, враховуючи їхні особливі потреби, реалізували їх тут. Тобто на першому поверсі в нас є дві житлові кімнати і медична частина, і основна медична частина знаходиться на другому поверсі. Зараз ще вирішується питання про встановлення пандусів на другий поверх. Для всіх гостей вихованці закладу підготували святковий концерт. Волонтери кажуть, що на проробленому зупинятися не збираються, та вже планують реалізацію наступних проєктів на базі будинку-інтернату.